Найближчими днями очікуються перші заморозки, а отже, невдовзі початок опалювального сезону. Актуальне питання для українців – чи зростуть тарифи? В умовах війни на частину з них діє мораторій щодо підвищення цін. Йдеться, зокрема, про газ, гарячу воду та опалення. А от ціни на постачання, наприклад, електроенергії та холодної води мораторій не стосується. У Національному банку України не відкидають, що з 2025 року триватиме поступове приведення тарифів до їх економічно обґрунтованого рівнів. Пов'язано це зі складнощами в енергетиці та дефіцитом державного бюджету. У Держстаті зазначають, у вересні поточного року порівняно з вереснем минулого загалом тарифи на комірне зросли майже на 20%. І більше про підготовку до опалювального сезону розпитаю Сергія Нагорняка, народного депутата України, члена Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! В «Укренерго» запевняють, що хоч зниження температури в Україні викликало збільшення споживання електроенергії, наразі воно відповідає сезонним показникам. А за яких умов це споживання може зрости? Ну, на сьогоднішній день ситуація яка? Всі 9 атомних енергоблоків працюють, вони в роботі. Вони ще не на повну потужність, не набрали повну свою потужність, тому що в цьому немає потреби. Вони вийшли на кілька тижнів раніше, ніж заплановано було. Тому що прогнозувалося зменшення температурного режиму і, відповідно, збільшення споживання електроенергії. ЖСТ «Енергоатом» зробив все можливе для того, аби українці сьогодні були зі світлом в своїх домівках, щоб у жовтні місяці ми не відчували там якогось дефіциту. Звісно, якщо температурний режим буде зменшуватись там, до мінус 5 чи мінус 10 градусів, споживання буде зростати і може і зростати вже відповідно і певний дефіцит в енергосистемі. Але на сьогоднішній день, станом на жовтень місяць, ситуація стабільна, підготовка йде як гідроенергетиками, так і теплоенергетиками. Вони готуються всі до зими, відновлюють ті потужності, які можна відновити до зими, будують захист на певних об'єктах, які можна збудувати, які можна захистити для того, аби пройти цю зиму ну, відповідно, легше, тому що ми розуміємо, що зима буде непроста, і ворог буде робити все можливе для того, аби українців пройшли важко цю зиму. Але наші енергетики і військові роблять все для того, аби українці пережили цю зиму легше. Пане Сергію, з умов вчасного і повного увімкнення у житлових будинках систем опалення користуватися, вочевидь, електроопаленням будуть менше. Чи допоможе це уникнути графіків відключення світла? Ну, за можливості електроенергію потрібно споживати в денні години, коли ще в нас сьогодні, там, в жовтні місяці або в листопаді ще є сонце, і сонячні електростанції теж генерують електроенергію. У нас в денні години достатньо електроенергії. Краще споживати її або в день, або вночі, користуватися і приладами, які багато споживаються, і пральними машинками, і водопідігрів, і те ж саме електроопалення. Якщо є така можливість, краще це робити в день, а на вечірні години зменшувати споживання для того, аби зменшити навантаження на енергосистему. Тому що нам раніше балансували ми більшість нашої енергосистеми це тепловими електростанціями і гідроелектростанціями. Але навесні цього року ворог зазнав саме завдав багато ударів і по теплоелектростанціям, і по гідроелектростанціям. І вони сьогодні на сьогоднішній день відновлюються, але не будуть відновлені до кінця року в повному обсязі. На деякі відновлення потрібно і рік, і два часу. Особливо такі станції, як Дніпровська гідроелектростанція, Трипільська ТЕС, Зміївська ТЕС. На це потрібно багато часу і багато ресурсів. Тому ми маємо все ж таки ощадливо споживати електроенергію для того, аби кожен із нас міг зробити свій вклад в стійкість енергосистеми. А які ваші прогнози щодо видобутку власного газу для опалення? Чи потрібно буде Україні імпортувати газ з-за кордону, щоб стабільно пройти опалювальний сезон? Ми буквально вчора збирались в закритому режимі і заслуховували НАК «Нафтогаз», заслуховували оператора газотранспортної системи, наш комітет. І потреби в імпорті природнього газу на сьогоднішній день немає. Нас газу достатньо в газосховищах, 12,4 мільярда кубометрів газу сьогодні в газосховищах, і йде видобуток непогано, я сказав би. Споживання на сьогоднішній день воно незначне в Україні, і нам повинно вистачити цього газу для того, аби пройти опалювальний сезон. Тому що велика промисловість знаходиться на сході, і вона або під окупацією, або їй завдано достатньо шкоди, вона не працює. Тому споживання на сьогоднішній день воно зменшилось, ніж в попередні роки.
і нам газу вистачить для проходження опалювального сезону. Є чинники, які можуть перешкодити вчасному початку опалювального сезону, в яких регіонах? Звісно, прифронтові міста, такі як Харків, ми за них переживаємо, Харків, Суми, навіть теж місто Одеса, ворог прицільно бив і в минулому році по підстанціях «Укренерго» для того, аби обесточити Одесу, тому що Одеса – дефіцитне місто насправді, Одеса має незначну свою генерацію, і вона, в принципі, залежна від південноукраїнської атомної електростанції. І якщо ворог завдавав минулому році удари якраз по підстанціям «Укренерго», які живили місто Одеса, ми пам'ятаємо, що важка була зима для міста Одеси. Тому нам потрібно продовжувати будувати ті захисти, які сьогодні будує «Укренерго». «Енергоатом» розпочав будівництво захисних споруд на своїх атомних електростанціях, саме якраз на підстанціях, які знаходяться на їхній території. Дійсно, прифронтові міста більш складніша ситуація, але ми не знаємо, що буде наступної доби, що буде за дві доби, які ворог має плани по ракетним обстрілам, по шахедним обстрілам. Тому наші енергетики і військові готуються там до складних сценаріїв, але в той же час на цю зиму, мені здається, ми більш захищені, ніж ми були попередні зими. Але, звісно ж, і навесні у нас було багато вражень по нашій генерації. І навіть за відсутності обстрілів у там, якісь холодні місяці ми можемо зберігати певний дефіцит електроенергії і можуть застосовуватись певні обмеження. Тобто, поки існує Росія і поки вона гатить по Україні, я вас правильно розумію, то прогнози взагалі невдячна справа будувати. Так, так. Пане Сергію. Так. Треба готуватися, кожна родина має подумати якийсь і план Б, подумати план Б, якщо ти проживаєш в квартирі, то згадати за своїх батьків, я не знаю, можливо, є батьки в кого в селі, в когось бабусі, дідусі, і якийсь сценарій Б має бути для кожної родини, тому що ми знаходимося у стані повномасштабної війни, і сценарій ми може вже бути давно живемо з планом Б. Дякую вам, пане Сергію, за інформацію. Це був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член комітету з питань енергетики. Дякую та житлово-комунальних послуг.